У Чернівцях автопробіг на підтримку Буковини фани проводять вже не вперше. Востаннє вулицями міста із символікою клубу автівки їхали у 2012 році. Тоді, коли ми проводили, тодішній тренер там Зайць був, він казав, що це дає позитивний імпульс для команди. Тобто у гравців появляється, як сказати правильно, появляється енергія, тобто вони готові грати далі. Зараз, дивлячись на результати, як клуб виступає, тобто ми відчули необхідність, що треба просто автопробіг, тому що команда зараз майже в зоні виліту. Ми вирішили таким чином підтримати команду. Аби відродити традицію та зібрати знову автопробіг, організатори розмістили оголошення у соцмережах. Збір оголосили за 3 години до початку матчу біля кас стадіону. Приїхало 15 авто. Перед пробігом короткий інструктаж від патрульної поліції. Якщо половина машин вже проїхала, а інша половина, то вже будемо, напевно, маневр закінчувати всі разом. Щоб не розривати. Тому що якщо ми це зробимо, там пару світофорів, то з цієї колони вже нічого не буде. Зрозуміло. Тримаємося вже один одного так нормально, плотненько, щоб не було, що один десь там. Після цього колона із символікою клубу рушила містом. Маршрут проляг через центр Чернівців на Сторожинецьку. Там на виїзді з міста фани підчекали автобус із командою і вже разом поїхали до стадіону. Учасники автопробігу відзначають, жодного матчу у дні, коли фани проводили таку акцію, Буковина не програла. Уболівальники вірять, так буде і цього разу. Підтримка багато чого значить, тому що вже у гравців інше налаштування. Вони налаштовані на перемогу, оскільки не хочуть підвести уболівальників, як і ми стараємося їх не підводити і забезпечити їм цей стимул і мотивацію. На свого мікроавтобуса Олег почепив синьо-жовтий прапор. Розповів, до цього прапор побував на матчах збірної України. Під час Євро-2016 потрапив навіть на сторінки відомого журналу «Біль». Цей прапор бачив бійку, та яка славнозвіста, яка показувала всіх новинах, коли німці, напевно, не ті добрі вболівальники, які напали на наших вболівальників, і трошечки була потасовка, але все добре закінчилося, і десь їх рознервував, напевно, наш гарний синьо-жовтий стяг. Сьогодні цей прапор побачив повний автопробіг, і цей прапор має сьогодні побачити мінімум так 3-0 в нашу користь. У підсумку Буковина провела хороший поєдинок та виграла УФК Миколаїв з рахунком 2-0. Олександр Хмель, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.